Служба безпеки України проводить обшуки в кабінеті удома у віце-мера Одеси Павла Вугельмана. СБУ зацікавилася купівлею муніципалітетом послуги доступу до електронних підручників для одеських школярів. Замовником цієї послуги є міський департамент економіки, куратором якого і є Павло Вугельман. Доступ до віртуальних підручників надає приватне підприємство Electronic Solutions. Ця компанія отримала з міського бюджету 14 мільйонів гривень. За ці кошти фірма забезпечує кодами доступу до підручників 128 шкіл Одеси. Одне підключення обходиться місту приблизно у 54 тисячі гривень. В СБУ наполягають, що такі витрати є неправомірними, оскільки вільний і безкоштовний доступ до онлайн-підручників і навчально-методичних посібників забезпечує держава.